Вітаю вас, дорогі браті русини! В ефірі програма «Живий русинський язик». Нині маємо можливість у нашої гості, Копенець-Барта Єлени, узнати, як вона в свій час, будучи журналістом, общалася з тими нашими старшими сестрами-русинками, яким удалося у період Чехословакії воспользуватися ту велику демократію і почувствувати, як русинський народ тот час мав можливість швидко, культурно розвиватися, відкривалися школи. Вітаю вас! Добрий день, вітаю! І так, ви мали велику можливість пообщатися з тими жінками. Які у вас осталися представлення про той період, коли у складі Чехословакії наша Республіка Подкарпатська Русь мала свої школи русинські, театри, в кожному селі були маленькі театри. Як вони вспоминали той совєтський час за чехословацькі часи? Мені так дуже це повело, що я знала 4-5 таких жін, котрим було за 90. І ми з ними не один раз бесідували, і не два. І вони дуже много розказували. І всі сходилися в тому, як вони говорили по-давньому, що найвелика демократія, вони так казали, найвелика демократія була при Чехах, вони так казали. Дуже великий розвиток був культури, навіть не було такого ось город, село. У селі було у Івановцях за спогадів Ломіковської Єлизавети Емельяновної, котра була 19-го року народження. І вона казала, що при тому, що її батько був директор школи в Івановцях, а то близько Мукачева, вона говорила, що яка то була, по-перше, краса, естетика, оркестр, театр, щось робило на Рождество, як приходили в Мукачево, які були бали, яке було виховання. І всьому сходилися, не лише вона одна казала, і ще там Карпінець, дівча фамілія Катерина Степанівна, вона теж говорила, що як ото було, люди відпочивали, люди робили, люди виховувалися, і то все йшло в єдно. То, що ви кажете, на днях у Польщі була така велика конференція психологів, і вони підтвердили на основанні розслідувань, що в тому регіоні, де народ має право і має можливість говорити на материнському язикові, і йому то ніхто не мішає, тут народ благополучний, і регіон благополучний і економічно, і духовно, і морально. Ми дуже удивлялися, бо саме такими словами можна описати період чехословацької нашої Подкарпатської Руси. Даже можу оповісти, що я бачила на свої очі і держала в руках. У мене є навіть фотографія вдома, просто не я змогу її показати зараз. Свідетельство об окончанні учительської семінарії у Мукачеві. Вона була виписана на чеському, мадярському і русинському. Це був єдиний, перший і останній випуск у такому форматі. І я той документ держала в руках. Там. Чудний документ. Тепер усі русини, жителі Закарпаття, можуть піти в архів і взяти собі справочку, якої національності їх були батьки. Наприклад, мої батьки, маю відповідну інформацію, були діди, баба по лінії матері, по лінії отця. Усі були русинами. А значить, документально нам не треба доказувати, що ми русини, де не потребуємо визнання, щоб хтось признавав. Но потреба є, щоб юридично то було визнано, але буде лише на пользу нашій державі, яку ми любимо і в якій ми законопослушні громадяни. Так, і ще можу повісти за свою сім'ю, кіть вже так споминаємо. Мій батько Копенець з Великого Раківця, з Мстичова, з Ільниці, там Копінці.
Вони теж були русини. Моя мама Шипович із дівоча фамілія із Тибави, роді би дуже дальньої такої глухої село, но ми знаємо, що Венелін Гуца із Тибави і та хишка, де він се родив у нашому музеї у Скансені, як тепер говорять. Так що моя мама була український філолог, но дома, всякде між собою, учителі говорили по-нашому. Тибава тим цінна, що й донині там цілої село Русинської, і школа, і діти, і район виходять на праздник Венеліна Гуцу, там є пам'ятник йому на школі, такий є спеціальна пам'ятна доска. Ми віримо, що такі праздники роблять наших русинів, громадян України, сильнішими, незалежно від того, які мнення мають люди не русини. І ще хочу спомнити, що як всі мої старші, будемо казати, подруги, бо ми такі були близькі, як вони споминали про що таке яке значення мав фольклор у той час, що то не було щось таке для концерта, а для свадьби. Люди з тим жили і на свадьбі, і на концерті, і кожен день. І ще я тямлю, коли я мала 10-15 років, приходила в Тибаву і до мого Уйкася збиралися. Він був дуже веселий чоловік, биструючи там, кого там мало поговорили. Він такі знав, які то не знав, він на ходу, шутки, співанки, я многі співанки од нього і тямлю. Як ото було, ні одного вечора се не обходило без наших співанок. То було їх життя. То краса, то таке, як тепер, як у некому кіні можеш бачити красу духовну культури русинів того часу. При тому, що жили вони і в тому селі на той час, не можуть казати уж дуже багато. Наприклад, прізвище Шипович, я думав, що йде з того, що Югослави 300 років назад мали у Тибаві стекольний завод. Шипович прізвище, вона має таке коріння, але я, на жаль, ще не досліджувала, але мала б дуже дяку услідити, що ко були предки, бо не тямлю, ні бабка, ні моя мама була кругла сирота, я вже ніч не могла узвідати. Наша історія інтересна. До нас приходили многі люди, особливо в період, коли тяжко було на Балканах. До нас приходили болгари, переселялися серби, хорвати. І у нас ніде не було протистояння. У нас приходили німці, шваби, теж поселялися спокійно. Ніде не було протистояння між русинами і мадярами. Ясно стало, що нині для нас так важливо увидіти таким професійним зором на період Чехословацький. І, може, нам все вдало хоч на 5% із того часу нині реалізувати, бо культура наша вписана на генетику русинов. Нам це не треба навчити. 2-3 уроки і русин все споминає. Хотіла ми ще спомнити з того, що вони казали, дуже така є інтересна нитка, що щось маленько все ж таки се зберегло. Розказували мені, які були бали, но того вже тепер не є, але якась традиція балів, хоча б благодійних, вона се вже возрождає. Мені розказували, як ото було туди, батьки сиділи, дорослі люди, молоді танцювали, все. А ще серенади були. То так було 1 мая. То лишилося в Мукачеві дотепер, лише туди на возі вони ходили. Дуже цікаво, що старші йшли з молодими, і ніхто нікому не мішав. Це теж важливо, бо тепер кажуть, то там старі не розуміються, а тоді була повага до старших, і старші нікому не мішали, і вони якось то держали в таких рамках, молоді, все були молоді. Ото було і красиво, і етично, і цікаво, і приємно. Ішли знайомим дівчатам, жінкам, іменно на 1 мая. І дотепер ця традиція се лишила. Моя бабка Береш Афія розказувала, що в період Чехословацький так було, каже, красно, коли в селі якийсь був праздник, авать свадьба, авать торжество державне, банда била на ціле село, то оркестр грав. Таке названня інтересно було, каже, банда била, так нам було інтересно. І як психологи замічають, люди свободні ліпше трудилися,
ліпше земля родила. Люди були більше з'єднані, не було між людьми протистояння. От що робить настояща культура. І ще, згадуючи ці спогади Ломіковської Єлизавети Омелянівни, згадував, що вчитель, директор школи, Король Омелян Іванович, котрий її батько був, отець, уявіть собі, що раніше люди не були просто вчитель і вчитель. Він пішов на якийсь курс, він ще був як ветеринар. То він організував кредитне довжество. Ну, як би тепер казали, спілка, кредитна спілка, да, тепер ми називаємо. Кредитне довжество, що селяни могли собі, також з села Івановців, могли собі то брати на якийсь низький процент і якісь справи, такі діла робити, аби добре жили. Друге, наприклад, його жінка організувала курс домові, де дівочок учила варити, файно, бо були газдині такі. Вони не просто сиділи вдома, а просто займалися сугубо своєю роботою. Вони ще такі вели, як кажуть, освітні, образовательні діла в селі, аби люди піднімалися, аби було менше забобонів, менше сплетень, як ми тепер говоримо, а більше діла. І з красотою. То споминати той час, яка була висока культура садоводства, виноградарства. В період чехи представляли сюди лучших спеціалістів і видавалися книжки по садоводству, виноградарству, розведенню овець, коров, як проводити, як годувати, як формувати. Лучші сади насаджені були і в той час. Ай, майст, цікаво було. В період чехословацький дуже була висока культура садити ліси. Різали. Або зимою звозили, а літом не ходили по лісові, аби гумус, землю не зривати. То тепер такий час, що ходять по лісові літом трактори та зривають і не думав драгоцінну ту землю. А в чехословацький період того не було. Висока культура лісозаготовок, висока культура садоводства. І це означало, що ми мали тоді добрий старт. Ще чула, що були добрі дороги. Ну, там, де котрі були будинки, ми знаємо, що і в Ужгороді, але я за другі меншим була в Хусті, допустим, у Мукачеві, я знала, що то дотепер то престижні райони. І в Ужгороді, і в Мукачеві. Єдине, що тепер, де є змога, там міняють, ну, міняють водні тут і труби, бо то вже час пройшов. Но стін, штукатурка, даже дотронутися не треба, бо вона така, якби 5 років назад учинила. У нас фіглюють, що тепер кирпіч, а при чехах була цегла. Ага. Та цеглася не розсипає, кирпіч може розсипати. Ще повіжте, коли тоді ваші розказували вам, як вони общались тоді з властями? Це мішали їм чеські власти розвивати культуру, пісню, танець? Не мішали, тому що лише поощряли, лим радувалися. По-перше, люди, котрі там були така прослойка, що, допустим, ходили у гімназію, у школи, не всі ходили. Були там горожанські школи, були різного рівня, але кожен мав можливість з розвитку на тим своїм рівні, і вони спілкувалися, не було такого окремішкування. Допустим, молодь ходила на танці, та не було, що все сякі, а все май прості, а все май такі. Усі в'єдно держалися, якось. Чим май театр, чим май оркестр. Оркестрів, кажу, кіть у селі було декілька. В селі Івановці, бо за то знав, бо розказувала Єлизавета Омелянівна. Кіть театр був 1-2. Кажуть, що до 200 духових оркестрів було на Подкарпатській Русі. А нині в нас єдин, і тот лише ізрідка грає. У старому парку у Мукачеві дотепер є такий, можна казати, павільйон, уже кришу з нього, криша се розвалила, а то ті стовпи такі, якби колони, будемо казати, колони се лишили, і там ще з тих років і так далі, і ще навіть, можна казати, до 50-х років минулого сторіччя, там по неділям, по вихідним грав духовий оркестр. І рядом площадка кругла,
На нього люди співали, танцювали, таке. Я нині не хочу вспоминати про тоді політичну ситуацію, бо той час у нас було 30 політичних партій, люди спокійненько вибирали собі і не було такого ажіотажа. Ну, це питання низько не піднімаємо. У нас вопрос другий. Ож, це може було дітям нашим після школи поступити у гімназію. Це були якісь великі проблеми. Поступити в університет. Що розказували ті жони так? Розказувала, наприклад, що про гімназію. Я держала в руках документ, якби табель за рік, у котромуся писало, наприклад, у Мукачівській гімназії такого-то року всі учні, всі батьки, як дайджест, ми би тепер казали, видавалося, і там було всі оцінки всіх дітей цілої школи. І ми бачили, що от мій хлопець сяк учився 4/4, такі мав оцінки, а, допустим, то другий, то вже знали всі. А то було публічно, відкрито, ко якся вчив. І ще мені було дуже інтересно, не було національності, а було віроісповідування. У період Чехословакії возрождалося православ'я, а потому ізрідка появляються невеличкі конфлікти між православними і греко-католиками, але такий був не важкий період, бо чехословацька влада не мішалася сильно у релігійний вопрос. То буде питання других передач. Ну, а нині, після, як ви надрукували ті статті в газетах, не мішали вам туди такі публікувати? Бо як при Совєтському Союзі, так і нині сердяться, якщо хвалити чехословацький період? Ні, не мішали, тому що то є спогади живих людей. Ну як то можеш забрати? То не придумано. Спогади спогадами, а коли сте спомянули, що тяжкося жило, не було ніч, то бідні. файно кажіть так. Вони мені так казали, що такі у Мукачеві 60% євреїв було. Більше, ніж у Львові. І казали, що то, що було в Мукачеві шляпки ткані, у Лондоні не було на той час. Ну, жінки, що казали, обув можна було собі заказати. Ну, тоді була фірма Баті. Да. І то, що тут було, а то, що могли собі заказати. І уявіть собі, на нинішній час обув нас вибір був такий одягу і взуття, як у Лондоні. Знаєте, вибір був при Совєтському Союзі, але качества не було. Я би хотів іще вам предложити такий вопрос. А як вам видить, що треба зробити, би тот запас наш, генетичний запас культури, нині воскрешати? Бо ми з вами про це говорили, а от на основанні вспоминання тих жон, як би ви примінили, які би прийоми примінили для того, щоб нинішня наша русинська молодь, оторвана від культури, щоб вона почувствувала, що у неї красна історія і великий базис культурний? По-перше, мені видиться так, перше, що мали би знати, що русинська мова то не є просто побутова мова на базарі. То є красива, файна мова. Треба вивчати ті слова, вивчати азбуку, говорити між собою, учити співанки, також з дитинства. Мені се видить, що співанками, чогось, може, тому що я і музикант, співанками найлегше вчити любій мові. Любій мові. Від маленьких. Я знав, що є в нас така Катерина Дезидерівна Петричко в Мукачеві, котра видала маленьку дитячу книжку «Співаник котик» називається. І там є дитячі співанки наші від 6-місячного віку, забавлянки, бо говориться, що дітей от тоді вже можеш вчити, і музиці, і розвитку, і воно на всьому добре. Не лише, щоб знати, а й на здоров'я, на настрій, аби дитинка не кричала, не плакала, нічого. І от з 6-місячного віку і до старших, і там зібрані ті співанки. У нашій церковній середі кажуть, що музика настільки має велику силу, що вона йде мимо розуму в серце. Розум щось ще сопротивляється, а музика може так
розположити серце, особливо коли в церкві заспівається церковним пенієм, то многі люди стали віруючими благодаря церковному пенію. Я думаю, і вертається до русинського много, якщо б дійсно воскресити і популяризувати русинську співанку у красивому букеті української пісні і пісень наших національних меншин, мадярів, румунів, словаків і других. На завершення, що би сте пожелали учителям школ, що би сте пожелали нашим старшим бабкам, бо є в Чинадієві такий дитячий, така група нашої Ольги Прокоп, де вона назвала свій ансамбль «Бабчина співанка». Звідали і наш то, кажуть, мамчина. Вона каже, на жаль, мамки забили, тепер лиш задача бабок, русинок споминати внукам. Ну, та побажав бабкам доброго здоров'я, аби ще встигли много файних співанок навчити своїх діточок, внуків і правнуків. А молодим бажання і натхнення, вдохновення, щоб хотіли, аби любили і аби далі процвітали. Дякуємо вам, най Бог дасть вам мудрості і ще довгих років творчих. Ну, а нашим братям русинам дякуємо за увагу, мира, благословення. На цьому закінчимо нашу передачу «Живий русинський язик». З Богом Святим до нових зустріч. Будьте здорові!